далі поговоримо про перші новини середи. Я Катерина Сіривкова. Доброго ранку. Українського військового поранили напередодні незаконні збройні формування. Поблизу Водяного на півдні Донеччини ворог відкрив вогонь із мінометів 120-го калібру. Загалом минулої доби 11 порушень режиму тиші з боку ворога. Зі 120-х та 82-х мінометів противник бив у районі Золотого-4 та Пісків. Зі стрілецької зброї двічі атакував позиції армійців поблизу Причепилівки. А на півночі Луганщини ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. У Криму ув'язнили 3 із 5 затриманих напередодні активістів. Вони перебуватимуть під вартою до середини жовтня. Рішення ухвалив окупаційний суд. Напередодні на світанку російські силовики вдерлися до осель 5 кримців у кількох районах півострова. Серед них, зокрема, Раїм Аєдінов, місцевий імам. Усі обшуки проводили під надуманим приводом щодо участі в екстремістській організації. Литовська влада побоюється, що Лукашенко тепер спрямовуватиме потік афганських мігрантів до литовських кордонів. Наразі близько сотні афганців просять притулку у Литві. Раніше уряд Балтійської країни звинуватив Білорусь у спробах дестабілізації ситуації в країні. Мовляв, білоруська влада навмисно направляла нелегалів до кордонів Литви, аби покарати Вільнюс за підтримку білоруської опозиції. Литві довелося посилити прикордонний контроль. Лукашенко може спробувати створити новий канал для нелегалів до Європейського Союзу, використовуючи авіасполучення або залізницю. Звісно, що ми занепокоєні. Наша розвідка розглядає усі можливі сценарії. Режим Лукашенка намагається дискредитувати Державну прикордонну службу Литви, запускаючи фейки про начебто побиття мігрантів нашими прикордонниками. Це не відповідає дійсності. Конопель елітних сортів на 5 мільйонів гривень знищили правоохоронці на Кіровоградщині. Нелегальну плантацію із системою крапельного поливу облаштували 3 місцевих жителів. Під час обшуків присадибної ділянки та помешкання біля неї поліція знайшла 2000 кущів наркотичної рослини, 5 кілограмів канабісу та травматичний пістолет із набоями. Поліція викрила угруповання, яке торгувало дітьми під прикриттям сурогатного материнства. У злочинній схемі були лікарі однієї з київських клінік та іноземні громадяни. Усі подробиці у наступному матеріалі. 70 тисяч доларів за немовля. Саме стільки отримували ділки за передачу новонароджених новим батькам за кордон. Схема працювала протягом останніх 2 років. До угруповання входило 5 осіб, 3 українців, ще 2 вихідці зі Східної Азії. Продавали дітей на базі однієї з приватних клінік столиці. Вони зареєстрували юридичну особу, яка за адресою розміщалась на території міста Києва. Та в подальшому розмістили на інтернет-ресурсах оголошення щодо надання посередницьких послуг у сфері сурогатного материнства. Після отримання замовлення ділки підшуковували жінок, які погодилися на реєстрацію фіктивного шлюбу з іноземцем. Винагорода за це від 300 до 1000 доларів. Замовники пропонують стандартно зараз 1000 доларів, з них половину одразу при розпису 500. Потім через рік 300 і ще в кінці через 2 роки 200. І таким чином виходить 2000. Ну, хорошо, я согласна. У подальшому один із лікарів підробляв довідки про безпліддя фейкової дружини іноземця. Також фігуранти злочинної групи підшукували дівчат, які погоджувались виступити у ролі сурогатної матері, за що сплачували від 6 до 8 тисяч доларів США. В подальшому повинна була відмовитись від дитини та надати дозвіл на її переміщення через державний кордон України. Підтверджених фактів продажу дітей за кордон 13. У поліції ж не відкидають, що їх могло бути значно більше, адже під час обшуків правоохоронці знайшли записи щодо інших клієнтів-іноземців. Послугами із придбання дітей мали намір скористатися принаймні 116 громадян інших країн. 5 фігурантам справи вже оголосили підозри, їм загрожує до 15 років за ґратами і конфіскація майна. В Одесі спалах коронавірусу в дитячому центрі «Молода гвардія». На тепер відомо, що в оздоровчому закладі інфіковано вже 50 людей. І абсолютна більшість серед них – саме юні вихованці віком від 12 до 16 років. Про стан дітей та інші подробиці дивіться далі. До «Молодої гвардії» діти з різних регіонів України приїхали 7 серпня, а вже 12-го 3 дівчинки звернулися до медичної частини з характерними симптомами – нежить, біль у горлі, підвищена температура. Протестували і тест получився плюсовий. Потім ще зробили тест повністю загону третьому і виявили ще четверо дітей. Нині коронавірус лабораторно підтверджений уже у 47 осіб. Серед них 44 дитини та 3 вожатих. Усі вони з дружини Зоряна. Всього в ній 5000 дітей. Це половина всіх підлітків, котрі відпочивають у Молодій гвардії. Дружина має окремі харчоблок, ізольована від інших. І це запобігло розповсюдження захворювання на інші дружини, які є в лагері. Наразі лише 4 дитини госпіталізовані в одну з міських лікарень. Недугу вони переносять у легкій чи середній формі. А ось інші хворі, підлітки і дорослі, перебувають у медико-санітарній частині дитячого центру. Загалом їхній стан задовільний, кажуть у закладі. Із всіх дітей, які знаходяться в нас в ізоляторі, температура тільки 5 чоловік, є 37,2, 37,6. Зараз у центрі масово тестують вихованців на ковід, постійно стежать за тими, хто контактував з інфікованими, вимірюють температуру. За бажанням батьки можуть забрати своїх дітей додому, втім поки всередину їх не пускають, адже у закладі оголошений карантин. Племяннику 15 лет, это я приехал его навестить, ну, привезти ему передачу, продукты. Сейчас дети как бы развлекаются, все, но выезд уже, экскурсии все отменили, вот, и они все развлекаются на месте, то есть на море ходят, там у них там концерты. При цьому санлікарі наразі вивчають, чи були діти інфіковані штамом Дельта. Свою перевірку проводить і поліція. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесли відомості за статтею «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам». Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. США планують продовжити масковий режим у пасажирському транспорті, а також в аеропортах і на вокзалах до 18 січня. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела у Білому домі. За їхніми даними, найбільші американські компанії вже про це поінформували. На тепер маски у США обов'язкові для всіх видів громадського транспорту, зокрема і таксі, а також для аеропортів, вокзалів та станцій метро. У Британії дозволили щепити вакциною компанії «Модерна» дітей від 12 років. Тамтешні експерти переконані, що препарат безпечний для дітей так само, як і для молоді. Мовляв, більшість побічних ефектів обмежуються втомою та запаленням на місці уколу. Натепер повне щеплення у Британії отримали 3/4 дорослого населення. Через це в країні пом'якшили майже всі карантинні обмеження. Нова Зеландія знову оголосила загальнонаціональний локдаун через 1 випадок зараження коронавірусом. До цього захворювання не виявляли півроку. Ковід підхопив житель міста Окленд. У цьому населеному пункті і регіоні довкола карантин запровадили на тиждень, у решті країни – на 3 дні. Не працюватимуть школи та офіси, відчиненими залишать лише крамниці з товарами першої необхідності. В уряді припускають, що новий випадок захворювання пов'язаний із новим штамом Дельта. Утім, результатів тестів ще чекають. Ми ухвалюємо рішення, послуговуючися принципом діяти на випередження. Краще почати раніше, аніж дати вірусу розгулятися і спостерігати за тим, як він шириться. Ми бачили жахливі наслідки занадто пізньої реакції в різних країнах, зокрема і в наших сусідів. Могилу жителя Помпеїв знайшли археологи у похованому під вулканічним попелом місті. Усередині склепа виявили добре збережений скелет чоловіка. Його звали Маркус Венеріус. Він помер за кілька десятиліть до виверження Везувія у віці 60 років. Небіжчиків у Помпеях зазвичай кремували, утім тіло Маркуса Венеріуса, ймовірно, забальзамували. У його могилі також знайшли опис давніх театральних вистав у місті. На думку археологів, це свідчить про значимість Помпеїв як культурного центру. Місто загинуло 79-го року нашої ери, тоді в ньому жили 13 тисяч людей. У національної збірної України новий тренер. Українська асоціація футболу затвердила на посаду Олександра Петракова. Йому 64, він очолював збірну гравців до 19 років, а з командою 20-річних виграв чемпіонат світу 2 роки тому. Посада головного тренера була вакантною з початку серпня, коли роботу припинив Андрій Шевченко. Перший матч під керівництвом Петракова збірна зіграє 1 вересня проти Казахстану. Це буде матч відбірного етапу до чемпіонату світу. І поки що це все. Наступний випуск буде о 9-й, тоді зустрінемось.